планували з початком карантину піти у вимушену відпустку, адже роботи не було, каже Юлія Возна. Додає, вийшли з помічницею пошити маски, яких не було ніде, собі та своїй родині. Ми зібрались, пошили масочки їй, я своїй сім'ї, попросили друзі, попросили знайомі. І так почали шити. У нас була тканина, яка предназначалась для пошиття танцювальних футболок. Ось, ми вирішили її використати, так як вона якісна, зручна, м'яка. Ось, і ми пошили такі масочки. Викрійки взяли з інтернету, але удосконалили їх. Зробили кишеньку для марлевого фільтра, продовжує Юлія. Так як це не є медичний захист, це, так би мовити, захист від зайвого доторкання до обличчя. Але ми зробили так, що можливо вставляти туди шари марлі, вати, додавати антисептики. Юлія Возна каже, що хотіли пошити не лише зручні маски, але й такі, які хотілося б із задоволенням одягати, як дорослим, так і дітям. Так як в нас було два рулони білої і чорної тканини, ми вирішили робити для цікавості чорні-білі, чорно-білі. Потім виявилася така проблема, що діти не хочуть одягати на лице нічого зайвого. І ми вирішили зробити невеликі якісь аплікації, щоб їм було цікавіше. І ми вирішили зробити от для хлопчиків ось таких от бетменів, що, в принципі, їм подобається, нам говорили неоднократно. І для дівчаток ось такі от масочки з Мікі Маусами. За словами Юлії Возної, пошив масок для неї не заробіток. Таким чином вона просто утримує приміщення, яке лише нещодавно взяла в оренду під ательє. Це потрібно і людям, і на цьому не хочеться якось заробляти. Хоч маски шити не складно, і це теж робота, мрію, що все-таки незабаром ми зможемо повернутися до звичної справи і знову шити танцювальні костюми, каже підприємиця. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.